Тому ми свій обов'язок отримали. Як відділення, полковник. Академік академічних наук, генерал майор ставці Лурін. Ми переможемо. 100%. Добрий день, бажаю здоров'я. Як ви, хлопці? Та не хорошо. Нормально? Молодці, дуже круто. Міцні хлопці. Давно? А нещодавно. Нещодавно? 5 числа. Ні, 6 Десь вас дуже поважає. Дякую. Дякую. У нас же є ще нагороди. Так точно. Указом Президента України за мужність, самовіддані дії, виявлений захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військової присязі, нагороджено медаллю за військову службу України. Дякую вам. Старший солдат, Петрович, Богдан Віталійович, дуже вони у нас молодці. Поправляємо.